воно прилетіло і грохнуло. Ми нічого не поняли. От я зовсім нічого не зрозуміла, що було, що случилось, чому. Бо ж все заволокло пилью, отака як пильова буря. І нічого не видно, не знаємо, куди біжати. Людей дуже жалко, коли стали горіти вагони. Потім ми узнали, скільки поранених і скільки загиблих. Машина проїжджала повз. Згоріли 5 чоловік в машині. І ребенок там. Этот ребенок 11 лет. Упало тебе у двор, не знаю. Там дитина 11 років відкупували, не знаю, чи вона жива, чи ні. Я йду, і в мене в голові, ні на що я не надіюсь, на тільки на одного Бога. Прошу його, щоб це поскорее пройшло. Очень тяжело жить.